Сергій Шахов, народний депутат, не задекларував, а, забув задекларувати свою дружину її майно. Михайло Волинець забув задекларувати автомобіль Toyota Хайлендер, яким користувався. Також ми встановлювали приховання квартири, яким фактично користувались народні депутати Максим Пашковський, Юрій Карменчук. Ірина Константкевич, Володимир Гевко і Маргарита Шоу. Також ми встановлювали, що Наталя Королевська, народна депутатка від ОПЗЖ, приховала своє майно маєток фактично тут в Україні, який вона незаконно збагатилася шляхом проведення операцій через кіпські підприємства, а також приховала свою земельну ділянку, і на них майно в Підмосков'ї. З понад 400 депутатів ми перевірили 274 депутати. Їх декларації виявили у 32 деклараціях ознаки кримінальних правопорушень і надіслали їх до національного антикорупційного бюро Генеральної прокуратури до реєстрації кримінальних проваджень.